Кожен з нас має голос, але не кожен має відвагу, щоб ним скористатися. Не кожен голос чути. Інколи його заглушують упередження, інколи його ігнорує система, інколи його пригнічує власний страх. Є люди, чия повсякденність виглядає зовсім інакше. Боротьба починається зранку, з бордюру, з бюрократії, з байдужості, але найбільше боротьба із самотністю. Вони не шукають жалю, не хочуть співчуття. Вони хочуть лише одного – щоб їхній голос мав значення. Цей фільм про тих, повз кого ми часто проходимо, не сказавши ні слова. Про тих, кому набридло бути іншими. Про тих, хто щодня будує своє життя. Доброго дня. Доброго дня. Представтеся мені для початку, як вас звати, і розкажіть трошки про вашу зірку таку гарну, як її ім'я, скільки їй вже років. Мене звати Щедловська Наталя. Я виховую дівчинку з особливими потребами. Звати цю красуню Софія. Їй уже скоро 22 роки. Дівчинка ходить до школи останній рік і далі вирушаємо в доросле життя. І давайте ми почнемо, певне, з самих початків, так? З діагнозу, чи це було з народження, чи це проявилося вже згодом. Якою була ваша реакція, коли ви про це дізналися? Я працюю педіатром. Я дуже люблю дітей. Власне, мій вибір професії був через те, що мої батьки лікарі, і я, крім педіатрії, більше себе ні в якій професії не уявляла. Я працювала, викладала в медичному коледжі педіатрію і була вагітна Софія. Коли народила, так сталося, що захворіла в кінці вагітності і народила передчасно дитину шляхом кесарського розтину. Але при тому всьому в житті якось так склалось, що сталася от така трагедія. Дитина не дозріла, дитина мала внутрішньошлуночкові крововиливи, мала ураження головного мозку. І через то наслідки вже в подальшому були видні. І спочатку я все-таки надіялася, що я витягну, тому що я вміла працювати, я любила працювати, я хотіла зробити все, щоб були від хвороби мінімальні наслідки. Але якось так, знаєте, ми плануємо, ми мріємо, а Бог керує всім. Так сталося, що не змогла витягнути. Працювала щоденно, працювала клято, щоденно, цілодобово, окрім нічних годин. Окрім того, ще мала старшу дитину, яка, на жаль, в 4 роки стала моєю подругою і стала дуже дорослою дитиною. Тобто в 4 роки життя моєї старшої доньки воно втратило дитинство. І та дитина допомагала мені вдома, вона гуляла з цією дитиною, вона старалась допомогти в усьому і всім допомагала. І підтримувала морально і, власне, на неї, щоб зробити якусь хатню роботу, оскільки ми всі жінки, то мені допомагала моя старша донька. В 4 роки, коли ми поїхали на консультацію в Київ, мені там сказали, що діагноз ДЦП, для мене це був такий крах, коли я не розуміла, чи я жива, чи я не жива. З тією трагедією, з тією травмою психологічною, знаючи, яка ситуація, але ми приїхали додому і ми зрозуміли, що наше життя не шкодувати себе, тобто той жаль, ті сльози залишилися на етапі, коли ми їхали в дорозі додому. А далі взялись за життя, як кажуть, за горло, схватилися за шкірку і так живемо. Постійні реабілітації були, постійні заняття вдома, вчилась, розвивалась, тому що
як педіатр я знала педіатрію, але я багато чого не знала з суміжних професій, тому що ми закінчуємо один заклад всі, як лікувальна справа, а далі ми всі спеціалізуємося, розвиваємося згідно того, де обрали свій керунок. Я вивчила і ортопедію, і неврологію. І, власне, це мені в подальшому дає можливість працювати і жити. Тому що я не вдома з дитиною, я працюю далі в медицині. Вже, власне, я працюю і педіатром, і лікарем фізичної реабілітаційної медицини. І цих дітей, я їх відчуваю, ну, крім медичної точки зору, тобто, коли ти розумієш діагноз, коли ти розумієш і прогнозуєш, які наслідки можуть бути, є настільки розвинена емпатія, що ти розумієш ту дитину, яка не може говорити, ту маму, яка не може пояснити. Тому що деколи не потрібні слова, деколи треба бачити і відчувати нутром те, що ти прожив сам. Це мені дає можливість отак працювати, жити і любити цю дитину. Ну, це було дуже видно, бо ми з вами знайомі трохи давніше. І коли ви горіли цим бажанням допомогти іншим, у вас була громадська організація «Карела Ангели». Я дуже вас добре пам'ятаю, коли були ще інші мами з дітьми, наскільки ви старалися пояснити, що за це варто боротися, за свою дитину варто боротися. Ви на прикладі своєї дитини показували, як вправи, кіпотерапія допомагають їм відновити рух, як допомагають їм відновити впевненість в собі. Вам вдалося об'єднати інших людей навколо себе тоді? Знаєте, якось було спочатку страшно, тому що я розуміла, що не може бути життя в лікуванні, життя як одне лікування, одна реабілітація. Тобто треба було робити щось тут, розвивати щось тут, чого не було. Було багато що, але недостатньо було для того об'єму, для тої кількості людей, які потребували тієї реабілітації. Окрім того, є ще такий момент, як людський фактор, коли мама, переживши трагедію, переживши емоційну травму, вона не може повернутися в заклад, де вона отримала чи інформацію, чи куди була скерована її дитина на тому етапі, коли там чи з пологового будинку на наступні етапи, на реабілітацію, на відновлення. І мама не могла подолати той свій біль і шукала якісь інші можливості, щоб їхати кудись. Але їхати кудись, це розривається сім'я, це великі фінансові труднощі, це неможливість, якщо є інші діти, приділити увагу іншим дітям. І, власне, чому сформувалася організація? Тому що ми хотіли зробити міський центр реабілітації. Коли ще Сонечка була маленька, я шукала басейн, щоб вона могла плавати. Є дитячі юнацькі спортивні школи, але має бути не просто якесь індивідуальне заняття, це мало пуститись на потік для того, щоб допомогти не тільки своїй дитині, а якось відкрити дорогу для інших людей, які просто не знають, куди йти. Тому що це, насправді, це трагедія. Не кожна, це є трагедія від втрати близького, є трагедія від втрати мрій, надій, сподівань і бачення свого майбутнього. Тобто твоє життя, воно просто зрулило зовсім в іншу сторону, де не світло, не радісно, що називають якби життя сімей, де виховуються дітки з церебральним паралічем і взагалі з неврологічними проблемами. Це країна сліз. Країна сліз, боротьби, випробувань, шалених випробувань, фізичних, моральних. І, власне, коли я хотіла зробити той центр реабілітації, ми об'єднались кілька мам і почали рулити в тому напрямку, тому що потрібно було приміщення в дитячій поліклініці, і потрібно було підняти фінансовий рівень для того, щоб відновити відділення водолікування. Ми це зробили. То були вибори всіма правдами і неправдами, де можна йти через приниження людей, коли ти звертаєшся за допомогою, коли тебе звинувачують, ти настільки щирий, чесний і
хочеш допомогти, а тебе обзивають твою сім'ю, коли нема розуміння твоїх близьких. Для чого ти це робиш? Для чого ти виносиш цей біль на люди? Слава Богу, мені повезло з моєю сім'єю, тому що чоловік завжди підтримував. Донька була маленька, завжди вона за руку йшла. Ми ходили з листами про допомогу, і, власне, ця дитя на руках, а друга дитина за руку тримала. І коли мене травмували психологічно, знову ж таки, в закладі, куди я прийшла за допомогою, і я вийшла на мороз, дуже плакала, а донька каже: мама, ці люди заслужили, щоб ти плакала? До цієї пори я пам'ятаю, що мама, не плач, тому що важливіше отут, а ці люди нічого в житті не варті. А потім сформувалась ця спілка «Крила ангела». Ми зробили спільно з дівчатами такі заняття з іпотерапією, проходила навчання, читала, коректувала кандидатські дисертації фізичних терапевтів, які брали за основу іпотерапію, але не розуміли, як працювати з дітьми з органічною проблемою головного мозку. І я якось знайшла той шлях, щоб можна було допомогти людям. У нас були спонсори для того, щоб ми зробили ту іпотерапію. Дуже гарно відгукнулися автобуси-перевізники, тому що ми групою дівчат з дітьми ми приїжджали туди на той іподром. Спочатку були люди, які водили того коника, а потім ми самі навчились і вже могли обходитись без допомоги сторонніх. Тобто це було все розвитком, і дуже багатьом, направду, та іпотерапія допомогла. Хтось з дітей почав переступати через перешкоди, хтось навчився рахувати, хтось зміг піти самостійно без мами на горизонті, тому що ці діти дуже важко відпускаються. Це враховуючи те, що неврологічна проблема, вона не одна, вона завжди тягне за собою психіатрію. І до нас, коли вже була іпотерапія, приєднувались не ще діти, мами з дітьми з неврологічною патологією. У нас вже були, тоді я вже знала, це кільканадцять років назад, за аутизм, за спектр аутичного, за аутичний спектр розладу особистості. Тобто була різна проблема, і ми допомагали дітям. Але, власне, життя взяло верх. Мене прооперували, тому що постійні підйоми дитини дали свої ускладнення. І після гінекологічної операції мені заборонили займатися важкою працею. І цей наш дуже приємний стиль життя закінчився. Але коли питаєшся в батьків, що було найприємніше, от вже діти повиростали, що було найкраще, найприємніше, то всі мами, нам було дуже важко. Ми з дітьми, ми грузили з дітьми в той автобус, так само витягнути ту дитину, виперти на коня, втримати того коня. Але всі з такою, знаєте, з таким задоволенням, з такою ностальгією згадують про ті часи, коли було трошки інакше, коли був той кінь, тому що іпотерапія – це психологічна була розгрузка для батьків. Часом було, що ми заставляли маму сідати, тому що мама не могла розслабитись і сісти на коня. Це для жінки, яка в постійному стресі. Чому жінки, які виховують дітей з інвалідністю, з руховими розладами, з руховими проблемами, вони дуже часто мають такі гінекологічні втручання, тому що та жінка не несе красу. Вона на собі несе такий мішок з камінням і перед собою несе ту дитину, ту благодать, ту любов, яку може дати. Через то дуже багато жінок втрачають органи репродуктивні органи. От якось так та жінка перетворюється і фізично на чоловіка. Якось так. Таке нелегке випробування для жінки. Це не випробування, це не вибір. Це пекло. Але в тому пеклі ми любимо дітей, ми любимо людей, ми можемо допомогти абсолютно здоровим людям, яким нічого не бракує. Можемо вправити мозок, можемо скерувати, як жити, як поводитись в сім'ї, як діяти з здоровими дітьми. Тому що в мене деколи таке враження, що ми більш повносправні, ніж здорове населення, розумієте? Ну, от якось так.
В моєму житті найбільшою трагедією було це дізнатись діагноз, а потім найбільша трагедія була взяти візок з великими колесами. І я зрозуміла, що це вже все. Візок з великими колесами. Не підлітковий, де можна підлітка посадити ще і повезти, а візок для супроводжуючого з великими колесами. Це як своєрідна безвихідь. Це ти розумієш, що ти далі не гребеш. І ти маєш другий етап в нашому житті – це навчитись жити, коли ти вже не вигрібаєш. Ти тонеш, але ти маєш втриматись, тому що на тобі дитина, тому що на тобі сім'я, тому що на тобі багато що зав'язано. Це дуже складно. Ви кажете, ваше щастя, що вас підтримала родина, так? Сім'я. Ви з родини лікарів. Так. Як реагували ваші ж? Як реагували для... Тому що вони прекрасно одна, розуміли, що... Одна справа теж, як реагує мама, а друга справа те, як реагують наші батьки, тому що в мене вже є внук. Я страшенно переживала період вагітності моєї дитини. І я розумію, чому. Я собі навіть не можу зрозуміти глибину травми моїх батьків і батьків мого чоловіка. Я далі не хочу занурюватись, хто як переніс ту травму. Зрештою, напевно, я не хочу коментувати. Але я вдячна Богу, що мій чоловік завжди мене підтримував всьому. Це дуже складно. Це таке, як на війні. Тому що в тебе жінка, вона в сльозах, вона в роботі, вона потна, вона не стильна, вона не модна, вона не завжди нафарбована, тому що її болить. Коли чоловік йде на роботу, а він йде на роботу, він старається забезпечити сім'ю, бо вдома вона реве і паше постійно. А ти недооцінюєш, що та людина теж має свої емоції і свій біль, який ти не розумієш. Через то сім'я, де виховуються діти з інвалідністю, це дуже велика робота, тому що ти маєш зламати десь себе. Ти маєш навчитись цінувати те, чого ти не бачиш. Але це оцінка вже тоді, коли ти дозріваєш. Коли ти лишився боротьби за здоров'я дитини, ти прийняв дитину. Прийняв так, воно інакше не буде. Ти прийняв, ти живеш, що можна зробити. Школа є школою. Треба піти в магазин, йдеш в магазин з тою дитиною. Але ти повинен розуміти ціну уваги і витримки і терпіння чоловіка, який біля тебе поруч. Тому що мужчини вони інакше люблять. В них інакший хід думок. Тому що ти поки ліг спати, ти всю ніч думаєш за ту дитину. А він думає, як встати, як заробити гроші. Тому що її треба повезти в санаторій, тому що її треба прооперувати, тому що треба пальне завести, привезти. Далі думати, що дитина росте, якщо ти пішов на роботу, то для дружини потрібне авто, щоб дружина йшла на роботу, щоб звільнити руки чоловік. До цієї пори я не думаю, що є якийсь період такий, зрілість є. Коли жінка зріла, вона починає цінувати чоловіка. Коли вона ще не зріла, у неї лише претензії і вимоги допомогти. А вони того не розуміють, що ти весь час хочеш, що ти весь час плачеш. А коли ти вже дозріваєш, можливо, ти відпускаєш, ти роби собі своє, а мені не заважай, бо ніхто того не зробить так, як я. Мене Софія, якби не моя мама, то я б і на роботу, можливо, б не вийшла. Тому що моя мама супроводжує мамі 80 років, і вона супроводжує її в школу. А так, якби не мама, я не знаю, що б як було. Якось так Бог дає, знаєте, що ти не один. Старша донька. Які взаємовідносини в них двох? Дуже близькі, дуже такі сокровенні. Ще раз кажу, старша, вона не мала дитинства.
Вона навіть от школа, йти в школу, дітки ж гуляють, вони по парках кругом, а ця тягне з собою малу. І в неї був осередок в класі, в школі, які без неї навіть не хотіли йти. Ну, це, я вважаю, що в мене дуже сильна особистість моя донька. Але зрештою так само час бере своє, дитина відходить з сім'ї, тому що вона формує свою сім'ю. Тому що, як вам сказати, в моїй кімнаті двері закриті. А для моєї дитини мають двері відкриті, вона повинна далі йти. Я стараюся їй не те, що стараюсь, я роблю все, щоб моя дитина не допомагала мені фізично з Софією. У нас є двоє. Чоловік таку річ сказав мені, ну, от ти ж собі придумаєш різне, ти ж жінка, ти там плачеш, нервуєшся, страдаєш, а він на роботі, а де він на роботі, а з ким він на роботі. Ну, це ж нормальна жінка, кожна про то думає. Але коли чоловік каже, що моє основне завдання в житті – показати Софії весь світ. Оце рівень уваги, поваги, любові, доброти, коли людина працює не лише на добробут своєї сім'ї, а показати дитині світ. Тобто, поки могли літати літаками, літали літаками. Коли немає інватранспорту, тому що в нас це дуже серйозна проблема, коли не можна її винести по трапу, не кругом рукава є, ми пересіли на авто. І ми їдемо на океан і назад. Ми просто для того, щоб проїхати. Не комусь щось доказати, десь кайфанути. Є от таке, знаєте, посил, що ти маєш показати те, що не покаже ніхто інший. Вдалося трошки світу Вдалося. привезти? Що вдалося побачити цій красуні? Все. Ух, яка Вона вона. їздить, вона дивиться на гори, вона, я вважаю, що їй дуже повезло з батьком, тому що я би не змогла того витягнути. Угу. Тому що моє життя – це рутина. Він каже, ну, от, я тобі пообіцяв, що ми вип'ємо каву на океані, але ми ще були підлітками, ми були дітьми. Але ця людина виконала своє слово. Ну, таке, це дуже сокровенне. Я не знаю, чи про це можна говорити, тому що дуже багато сімей розпадаються. Там, де є діти з інвалідністю, мужчини не виносять. Жінка залишається в тій самій агресії. Жінка агресує, тому що дивиться, що є благополучні сім'ї, вони живуть, вони ходять за руки, а ти ходиш з візком. І ти задовбана, як ми кажемо між своїми мамами, затаскана з тою коляскою, весь час брудна. Якщо є можливість для себе зробити от таке задоволення, якщо є можливість, кожна жінка, де дитина з інвалідністю старається зробити нігті. Чому? Тому що більше в житті вона собі не може дозволити нічого. Хоч така маленька. Це єдиний раз в місяць, і то не завжди це виходить. Це не показ чогось, що ти от можеш то зробити. Це маленький подаруночок для себе, як для жінки. А все інше. Ви починали тоді, взагалі, в місті не було реабілітації для таких діток. Я просто пам'ятаю ці моменти, як ви нас водили по поліклініці, показували басейн і все решта. Як змінилося за той час в країні? Чи збільшились можливості? Що потрібно ще для цих сімей, для цих діток, щоб вони відчували себе повноцінними членами суспільства? Ой, це така якась тема, знаєте, ти говориш. Ну, ми повинні про неї говорити. Ми говоримо, а воно вирішують громадські організації, які весь час довбають міську раду, обласну раду. Життя дитини з інвалідністю не обмежується простором. Нема можливості вийти на вулицю. Ще раз кажу, коли ми перейшли на великі колеса, коли ж ти взяв ще там
на пояс чи під руку, взяв ту дитину, взяв візок, ти можеш перевезти. В такій ситуації дуже важливе значення має просто вихід з хати. Ще якщо жінка має авто, їй легше. Ну, це рідкість. Все інше тягне перед собою оту кібітку або за собою, або перед собою, або за собою. Друге – це дороги. Третє – це ті самі пандуси, це вхід в різні установи. Тому що, я кажу, навіть медуніверситет, я не бачила жодного студента або викладача на візку. Коли пандус, я не знаю, для кого зроблений пандус в медуніверситеті. Це моя альма-матер, і воно мене болить. Інші вищі учбові заклади, вони мають ліфти, але ті ліфти вони не запускаються, тому що в них немає дітей з інвалідністю. Тому що поки до ліфта зайти, людина має подолати сходи. Для мене взагалі абсурдом є, коли на 3-му поверсі в закладах є інклюзивні туалети. Як ви на 3-й поверх завезете людину в Нашу на 3-му поверсі для чого? Показуха? Чи на 2-му поверсі, коли нічого не їде наверх? У нас взагалі інклюзивних туалетів, у нас сховищ нема для інвалідів. На аптеках, навіть якщо є пандус, щоб виїхати, це просто натиснути на кнопочку, але воно нічого не робоче. На жодного транспорту нема, муніципального транспорту. От я кажу, ми колись їхали на іподром, ми мали доїхати до зупинки, куди приїжджав автобус. Починається така гроза, і я розумію, що я з коляскою, я просто не заходжу в жоден транспорт. Я йду через це озеро, і я так плачу, тому що мокра моя дитина, а мені треба, бо без мене ніхто нікуди не поїде. І я йду, сльози, соплі, дощ, прокльони якесь, зло на весь всесвіт. Але цього ніхто не розуміє. Коли навіть в транспорт хтось поміг заїхати, щоб вийти, тобі люди стараються дуже швиденько вийти з транспорту, щоб, не дай Бог, не допомогти винести дорослу людину. Коли їдеш біля церкви, всі хрестяться, але коли доїжджаєш до зупинки, різко молитви закінчуються. Мені цей всесвіт не зрозуміли, мені люди не зрозуміли. У мене когнітивний дисонанс в цьому всесвіті, як можна йти до церкви і переступати через візок. Коли я заходжу в катедру на вербну неділю, і люди виходять, і пані піднімають спідниці для того, щоб переступити. Я ж не прийшла за гроші просити, я прийшла в храм. Нема порогів, нема, для інклюзії в нас нема. Те, що поставили біля тротуарів на вихід на дорогу рамки жовті для слабозрячих людей, це не вирішує ніяке питання. Я колись сказала, я ж завжди боролась, потім вспокоїлась. І казала до депутатів, для того, щоб ви зрозуміли, як допомогти і що допомогти, вас треба лишити посеред дороги і прив'язати в візку, але просто прив'язати на скотч ноги у візку. А ви вируліть далі. Наталь, не кляни людям. Каже, я не кляну, щоб ви мене зрозуміли, про що я говорю, зробіть експеримент. Ніхто не зробить експеримент. Ніхто не пробував з міської ради сісти у візок і проїхати. Я не знаю, знаєте, це якесь теж воно не зовсім здорово звучить. Війна вносить корективи. Тому що багато хлопців з інвалідністю, людей з інвалідністю, травмованих людей, вони, якби не війна, і не розвивалася б та реабілітація. Тому що запит став великим. Надто великим. Надто великим. Запит, чому хлопці, які повертаються з війни і тут травмовані, чому вони не сприймають середовище? Тому що вони не готові, тож суспільство не готове. Одна справа то, що ти там видавиш сльозу, тому що видавляють сльозу, люди нещирі. Коли нарешті навчились зупинитись в хвилину мовчання, постояти, віддати честь, це одне. А друга справа тій людині з лікувального закладу заїхати в магазин, заїхати в аптеку.
А коли ці хлопці лишаються одні? А коли ці діти залишаються одні? А коли батьки раніше йдуть від дітей? У мене в організації 6 мамів нема. Уже немає 6 мамів. 6 мамів померли. Як далі цим дітям? Що для них є? Поки в школі є школа. Закінчується школа. Нема спілкування. Нема запиту дитині вийти з дому, тому що нема куди йти. Нема осередків, де є молодь з інвалідністю. А якщо це навіть молодь є, вона має бути мобільною для того, щоб робити якісь екскурсії. Розумієте? У нас нема переходу з педіатрії на доросле життя. Бабці, дідусі, ми ж не вічні. І батьки не вічні. От лишається от така молодь. Да? Є ж діти з спінальними проблемами, коли народжується спіна біфіда, спинномозкова кила. Є діти після, зараз я працюю в обласній дитячій лікарні, після черепно-мозкових травм, після аварій. Чому якось не доходить суспільство до того? Є криз, є пропасть між закінченням школи і подальшим життям дітей з інвалідністю, нерухомих дітей. Це дуже серйозна пропасть. По оплаті, я розумію, що це не можуть бути якісь громадські організації, тому що люди не можуть волонтерити в силу свого життя, тому що, я кажу, я втратила багато здоров'я через допомогу. Я не шкодую ні про що. Але я втратила себе. Я як кінь далі не тягну. Таке провалля, є психологічне провалля між суспільством і цими людьми. Ще раз кажу, це є таке, коли ще діти там забігають, заглядують на візки, і Софія їде. Вона з таким піднесеним пішли в пару гуляти, вона їде назад і каже: мама, вони так на мене дивляться, вони таке говорять. І далі та дитина в парк не хоче виходити. Тобто немає культури садочки, школи і так далі. Зараз почалась інклюзія в школах, але жодна школа не має ліфта. Жодна школа не має ліфта. Про інклюзію навіть не можемо бути мови. Школа не має ліфта, вузи не мають ліфта. Не всі діти мають затримку психічного розвитку, мовленнєвого розвитку. Вони можуть працювати на комп'ютерах. Вони такі психологи, що не кожна здорова доросла людина може бути таким психологом, тому що вони навчаються, вони зовсім інакше відчувають той світ. Але нема можливості. Немає адекватних візків, немає адаптерів, тому що ми все шиємо вручну. От ножку треба відвести. Вона має бути відведена. Шукає Бог зна що, щоб його зшити. Такого нема, не продумано, не зроблено. Не продумано про маму, яка везе дитину з інвалідністю. Коляски тяжелені. Виперти дитину з коляски. Вони мають бути легкі, вони мають бути адаптивні, вони мають настільки легкі бути, як в Європі, що вони бігають крос з колясками. І величезні досягнення, бо батько везе дитину на візку і долає дистанції, марафони ганяє. От проїдь з дистанцією, з коляскою з такою. Ось такі проблеми. А найголовніша ще проблема – це знекровлена мама. Вона виснажена. Вона не може піти на роботу, вона не може. Не всім повезло так, як мені з моєю мамою. Як повезло мені з моїм чоловіком, який мені допомагає. Не може фізично весь час допомагати. Та зрештою, то є мужчина. Жінка, вона повинна кудись виходити. Інакше пропис. Скільки жінок, напевно, відсотків 85-90 з нас, я буду говорити. Ми думаємо про самогубство. Це серйозна проблема. Дуже така. Це не проблема, це червоні прапори, а не прапорці. Тому що життя нема. Неповноцінне. Якось так.
Ну, ми озвучили багато. Давайте ми завершимо коником. Ви мене потішили перед інтерв'ю, що він досі живий. Коник живий, в нас є така сім'я, вони просто неймовірні люди. Вони, ну, Соняна подруга, дуже вони схожі з Софією. І та сім'я, вони займаються там сонячними батареями. Я дуже хочу, щоб в них було все класно. І вони дуже, от як партія зелених, за зелений світ. Вони тримають свою ферму конячу, і вони взяли туди нашого того коня. Тому що ми вже далі не змогли. А взагалі я дуже хочу, щоб наші мами могли заробляти, щоб вони мали роботу, щоб вони могли заробляти гроші. Щоб їх не чмирили в родинах, в сім'ях. Тому що вони можуть заробляти гроші, вони можуть щось робити по ночах. Вони можуть клеїти конверти, але вони не можуть працевлаштуватися. Скільки людей, інтелектуальних, класних мамів, вони закінчили вузи, вони не можуть працювати. Вони не реалізовані. Через що я кажу, наша територія – це закриті двері. Через то ми наших дітей стараємося відпустити. Йдіть далі. Я вам дуже дякую за цю розмову. Мені дуже глибоко і боляче про ці речі говорити, тому що, як вам сказати, я не лукавлю, а чесно відповідаю про те, що мене болить. Я сьогодні зранку встала і я знов пройшла той період від вагітності, від народження. Але я зранку подякувала Богу, що я встала, що в мене є новий день. Сьогодні була в реанімації, працювала з дівчинкою, дуже тяжкою. В батьків 5 дітей, а дитина нікому не потрібна. Я розумію, що я в тому світі не просто так. Але це мене навчила Софія. Ти молодець. Ти знаєш?